дозволить нам залучити ще більше інвестицій щодо цього. Бо та полоса, яка зараз у нас існує, вона не дозволяє приймати борти класу навіть пасажирських авіаперевезень. Так? Тобто це небезпечно для людей. Це дуже дороговартісний проєкт, він коштує близько 400 мільйонів гривень. Ми наразі вже провели ряд переговорів і продовжуємо це здійснювати. Це з приводу будівництва.